ЄС не побачив чесності на парламентських виборах у Білорусі. Натомість Лукашенко каже, вони найпрозоріші у світі. Напередодні Україні підбили підсумки голосування за народних депутатів до національних зборів та місцевих рад. Які висновки можна зробити та які гучні заяви пролунали? Дивіться далі. Білоруська ЦВК опублікувала підсумки виборів у парламент. Депутатами національних зборів стали голова адміністрації Лукашенка, заступник командувача військ ППО та ціла низка діячів, які потрапили під санкції Заходу. Явка на виборах, що об'єднали загальнодержавні та місцеві, становила 73%. Майже половина проголосувала дочасно. У єдиний день голосування на дільницю у доброму гуморі прийшов і невизнаний президент країни. Опозиційні кандидати у виборах участі не брали. Тим не менше, Лукашенко вважає голосування найчеснішим у світі. От абсолютно, іскренне і чесно скажу, нігде в світі відкритих, чесних, принципіальних виборів, як в Білорусі, нет. У нас це праздник. Так було завжди. Закріплює ефект Лукашенко іншою гучною заявою, адресованою вигнаній за межі країни опозиції. Саме він у сьомий збирається в президенти. Передайте їм, що пойду. І чим складніше буде обстановка, чим активніше вони будуть будоражити наше суспільство і вас в тому числі, для мене, повірте, це дуже важливо. Ні один чоловік відповідальний, президент, не бросить своїх людей, які за ним йшли в бой. Західних спостерігачів на ці вибори не запросили. За голосуванням наглядали представники дружніх до Білорусі владних структур – СНД, ОДКБ та Шанхайської організації співробітництва. Їхня думка про волевиявлення компліментарна. Для нас не було завдання шукати якісь вади, критикувати керівництво Білорусі, органи Білорусі. А те, що оцінка об'єктивна зі сторони спостерігачів СНД, мені здається, каже і той факт, що я спілкувався з керівництвом місії ШОС учора, вже після закриття, завершення голосування, у них оцінка ідентична. А от у ЄС та США чесності і свободи на виборах у Білорусі не побачили. Головний європейський дипломат Жозеп Борель наголосив, що недопуск міжнародних спостерігачів разом з внутрішніми репресіями не надають новообраним депутатам легітимності. Постійно зростаючий і безпрецедентний рівень репресій, порушення прав людини, обмеження участі в політичному житті та доступу до незалежних ЗМІ з боку режиму Лукашенка серйозно підірвали легітимність виборчого процесу. Приблизно такою ж думкою в Державному департаменті США. Там засудили фіктивні вибори в Білорусі. Вибори проходили в атмосфері страху, за якою жоден виборчий процес не можна було назвати демократичним. Режим продовжує утримувати понад 1400 політичних в'язнів. Усі незалежні політичні діячі були або затримані, або вислані. Усім незалежним політичним партіям було відмовлено в реєстрації. Білоруси за кордоном могли би проголосувати лише за умови повернення у Мінськ, де їм наймовірніше загрожували б репресії. Ці вибори стали першими загальнонаціональними після сумнозвісних президентських 2020-го, що відзначилися масовими протестами та згодом жорстокими репресіями проти опозиції. Чергове обрання голови держави у Білорусі має відбутися наступного року. Катерина Кравець, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».